У вітальні Центру медико-соціологічної реабілітації ніде яблуку впасти. Персонал центру організував свято для своїх маленьких пацієнтів та їх батьків. Кажуть, розваги та веселий настрій сприяє позитивній динаміці у лікуванні діток. Адже центр працює з органічним ураженням нервової системи та порушенням психіки у дітей. Таких дітей у нас в області є чимало. Кожен рік в нашому центрі 350-400 чоловік проходить реабілітацію із неврологічною патологією та порушенням психіки. Ми цими дітками займаємося протягом року, і вони до нас неодноразово вертаються, тому що процес їхнього одужання – це процес не одного курсу лікування. Малюків розважають клоуни. Дітки, попри свої вади, активно граються та реагують на веселих гостей. Батьки одразу помічають інтерес у діточок і радіють разом з ними. Кажуть, це і розвага, і розвиток, і новий рівень спілкування. Потрібні, бо тому що про таких дітей мало згадують. Якщо по-чесному, то один раз в рік. Але це теж дітки, вони хочуть свята. І мама, інтересніше, все одно. Ну, от ми вже тут багато років, бачимо своїх всіх знайомих, кожен радіє успіхам маленьким своїх дітей і чужих, ділимося досвідом. Треба. Хоч вони, може, здається, що вони не розуміють, ці дітки, такого іноді постороннім людям, але вони все-таки розуміють. На свято приїхав і 13-річний Владик з Дубно. Хлопчиком опікується бабуся. Він вчиться у звичайній школі і двічі на рік проходить курс реабілітації у центрі. Улюбленець відділення каже, сподобалось усе. Діти розвиваються, діти радуються. І всім воно приємно. Все время ми з ним так і ходимо. І їздимо везде. В санаторії були, їздили, проліски були, віддихали цілий місяць. Тож відпочинок у колі сім'ї для таких дітей завжди на користь. Лікарі кажуть, головний реабілітолог для їх пацієнтів – це мама. Адже після курсу лікування батьки продовжують працювати з малюками вже вдома. І саме від старань батьків залежить, які будуть результати. Адже нині у 95% пролікованих спостерігають позитивну динаміку. Олена Семенович, Юрій Кобів. Новини Рівного.